Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в огляді і в продажу Peugeot 2007 Plus 2013 року. Щойно пригнане, розмитнене, сертифіковане. От. В дуже гарному кольорі. Камера, правда, його не передає. Можливо, фото зможете подивитися. Знизу буде в описі група Viber. Там будуть більш детальні фото. І так, Peugeot 207+. 207+, наскільки мені сказали, це збільшений багажник. Можна побачити, він чуть видвинутий під таким кутом, для того, щоб був збільшений розмір багажника. Я скажу, доволі немаленький, доволі великий багажний відсік. От. Нічого ще не витягувалося. Автомобіль в оригінальній фарбі. Нова резина стоїть на автомобілі. От Michelin. Резина 185-65R15. Такий от розмір. 171 тисяча пробіга, але по стану автомобіль на 50 тисяч пробігу по аркам, по всьому, взагалі немає жодних подряпин. Відкривається ключем. По місту розхід показує 6,2 літри, можна сказати, як дизель. От, кондиціонер. Дуже гарний огляд авто, регулювання електричне, дзеркал. Немає сколів. ,4 бензин. Заведу. Лобове 13-й рік. Все в оригіналі. Їде автомобіль дуже м'яко, комфортно. Два ключі. Бензин є бензин. Той, хто прихильник бензина, для зимньої пори року нагрівається Peugeot буквально за декілька хвилин. Вже теплом дує. Доволі високий кліренс для даного авто. Зараз, якщо достану рулетку. Бензин є бензин, нічого не милось. Певно, що інжектор. Можна закривати. Навіть кліренс 16 сантиметрів до нижнього краю. Да, це не той. Ззаді 24, комфортно буде їздити по місту, а в любій місцевості. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Не забудьте поставити палець вгору, якщо вам подобається, написати коментар. Такий от сьогодні у нас автомобіль. Надіюсь, вам сподобався. Мені марка Peugeot дуже подобається. У власності сім'ї було і 206, і зараз 2008. Передня резина всесезонна. Нова також.
Ось такий от сьогодні у нас автомобіль. Всім пока!